У зв'язку з посиленням обстрілів Сумщини та руйнувань критичної інфраструктури Олександр Лисенко звернувся до мешканців громади. Шановні друзі, ви знаєте, що, як ви бачите, останніми тижнями ворог активізував обстріли, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі на Сумщині, в тому числі на території нашої громади. Запевняю, що ситуація в нашій громаді зараз контрольована військовими, контрольована нашими працівниками комунальної сфери, критичної інфраструктури. Сьогодні виконавчий комітет, Сумська міська рада повністю контролює ситуацію, що стосується саме підтримання об'єктів життєдіяльності в такому важливому робочому стані. Ми всі працюємо в посиленому режимі, всі комунальні служби, військові, добровольчі формування працюють в посиленому режимі. Намагаємося постійно контролювати ситуацію, доводимо інформацію до громади, всю потрібну інформацію, закликаємо всіх користуватися тільки інформацією, яка є сьогодні з джерел офіційних, це ОТУ Суми, це сьогодні військова адміністрація, обласна, районна, це також сайт Сумської міської ради, це також моє особисте інформування. Не приховуватиму, що ситуація складна і треба бути, друзі, готовими до найгірших ситуацій, але ми не панікуємо, обов'язково дослухаємося до всіх рекомендацій про те, що я сказав, і також, я думаю, ви чули звернення і президента України, і керівників відповідних міністерств, структур, підрозділів державної влади, що треба робити в даний період. Міський голова закликав відповідально ставитися до споживання електроенергії та на випадок надзвичайних ситуацій робити запаси. Закликаю також всіх обов'язково на випадок непередбачуваних ситуацій придбати додаткові джерела енергоживлення, зробити запас, необхідний запас води, можливо, це буде на тиждень. Також прошу заощаджувати всі енергоносії, не тільки це робити в піковий період, а так робити це протягом всієї доби і розраховувати, коли яким додатковим джерелом енергоживлення треба користуватися. За рахунок відключення вуличного освітлення забезпечена можливість не вимикати ліфти. На Сумщині тривають аварійно-пошукові роботи на об'єкті цивільної інфраструктури. В Роменському районі через ворожий ракетний удар виникла пожежа та сталися руйнування. На гасіння та проведення аварійно-рятувальних робіт залучили значні сили. Упродовж дня від ДСНС на місці працювало до 200 рятувальників. Вдалося ліквідувати надскладне загоряння з високим пожежним навантаженням. Розпочався новий день. І разом з ним рятувальники Сумщини приступили до проведення аварійно-пошукових робіт на об'єкті цивільної інфраструктури, по якому ворог вчора цинічно наніс ракетні удари. Продовж 17 жовтня 178 рятувальників провели титанічну роботу. Для того, аби ліквідувати надскладне загоряння з високим пожежним навантаженням, довелось використати 160 тонн води, більше 3 тонн піноутворюючої рідини, а також 4 тонни спеціального порошку. Паралельно із засінням пожежі проводились аварійно-пошукові роботи. Для цього використовувалась спеціальна інженерна техніка, кінологічні розрахунки і потужний людський потенціал. Спільними зусиллями з-під завалів вдалося врятувати 3 людей. За словами голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, аварійно-пошукові роботи тривають. В результаті ракетного удару 5 людей загинули, 14 знаходяться в лікарні з пораненнями. Також на Сумщині ще в 2 громадах вогнеборці ліквідували масштабні загоряння, які спричинили ворожі обстріли. Рятувальники Сумщини упродовж доби приборкували пожежі, які спричинили ворожі обстріли території області. Так у Великописарівській громаді разом з аграріями вони ліквідували загоряння на кукурудзяному полі. А у Середонобудській громаді через ворожий обстріл виникло одразу 3 окремих осередки горіння в житловому секторі. У 2 домоволодіння загорілися господарчі споруди, а у 3-му – споруда, де під одним дахом знаходилися гараж та господарчі приміщення. Рятувальники локалізували загоряння, запобігши перекиданню полум'я на 3 житлових будинки та сусідський сарай. Ускладнювало ситуацію те, що всі споруди були дерев'яні. На гасіння рятувальники залучили додаткові сили і засоби. Пожежу вдалося ліквідувати. В результаті обстрілу поранення отримала одна жінка.
Через російські обстріли місто минулого тижня було практично позбавлене електропостачання. Попри це, шосткинці повинні готуватися до зими, підкреслив міський голова Микола Нога. Кожен будинок повинен самостійно розпочати організовувати підготовку до зими, і наше завдання – допомагати матеріальним ресурсам. Ось це питання буде сьогодні стояти на апаратній нараді. Що зробили для того, щоб у місті житлові будинки могли жити в умовах відсутності води, електроенергії і тепла. Комунальні служби міста продовжують роботи з підготовки до опалювального сезону. Зокрема, ремонтують покрівлі. За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Малашенка, вже відремонтовано понад 14 тисяч квадратних метрів дахів. Проводиться робота по очищенню, прибиранню міста, вивізу сміття. Також тривають роботи у нас по ремонту дорожнього покриття. Зараз проведені роботи по Воронежу, тривають роботи у нас по Чаплівці, Лушникам, по Собічеву, а також по Собичу. Роботи далі тривають. В управлінні з питань надзвичайних ситуацій в рамках підготовки до осінньо-зимового періоду закупили дрова та будматеріали, повідомила головний спеціаліст відомства Ольга Ізотова. Закуплено 200 кубометрів дрів, а також рубероїд. Сьогодні на то будуть укладені угоди. Рубероїд закуплений в ближайші 2-3 дня буде видано для покриття аварійних покрівель житлових будинків. У нас два напрямки. Ми допомагаємо хлопцям, які знаходяться на фронті. Це один напрямок. Це перший напрямок беззаперечний, який треба робити, тому що якщо на фронті наші хлопці не будуть забезпечені мінімальними ресурсами, воювати абсолютно неможливо. І другий напрямок – створювати умови для життя в відсутності енергозабезпечення в наших житлових будинках. Ми разом з Милашенком матеріали купили, роздали. Тобто у кожного старшого в житловому будинку повинні бути якісь матеріальні ресурси для того, щоб створювати умови життя тоді, коли не буде води, електроенергії і тепла. Микола Нога поцікавився у Геннадія Малашенка, скільки у місті зареєструвалося старших по будинках, які організовуватимуть роботу із забезпечення підпорядкованих їм споруд резервним електро- та водопостачанням, а також будматеріалами. 27 зареєстровано. Скільки матеріалу ви їм дали? Що ви дали їм? У вас резерв є в місті з ошкареним, є доска, є кирпич, є цемент. Що там є? Покривальні матеріали є. Чого нічого не робиться? Ви не думайте, що треба, що Бог нам дасть там місяця по 2-3 на підготовку. Мороз, ось. Тобто темпи зовсім інші. 27 є, будемо сказати, що з 27 18 надали ємкості для води, двом електростанцію видали, трьом покривальні матеріали, четвертим кирпич дали і так далі. Нагадаємо, що міська влада зобов'язалася забезпечувати будинки шосткинців генераторами, ємностями для води та будматеріалами на випадок надзвичайних ситуацій, пов'язаних з російськими обстрілами. Враховуючи безпекові умови, минулого тижня навчальні заклади Шосткинської громади працювали дистанційно, підкреслила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Були складнощі в результаті відключення і світла, і інтернету, та ми впоралися. Я хочу звернутися до всіх учасників освітнього процесу, зокрема до батьків, щоб вони зберігали спокій, не панікували. Якщо відсутнє світло або інтернет, то ніхто з педагогів не буде ставити низькі оцінки учням за невчасне здачу завдань. Цього тижня за наявності електроенергії та інтернету загальноосвітні навчальні заклади працюватимуть за змішаною формою. Це школи номер 1, 4, 7, 9, 10, ліцей, Миронівський, НВК та інші. Щодо підготовки до опалювального сезону, то закуплено 10 пічок буржуйок. Завозяться дрова. На сьогодні 70% від потреби вже завезені до закладів освіти сільської місцевості. Відповідні акти готовності до опалювального сезону підписані. Всі вони пройшли обстеження. Готуємось до
зими. Готуються до зими і медичні заклади нашої громади. Зокрема, планують підключення приміщення ЦРЛ до автономного опалення та до резервного електропостачання, проінформував очільник медичної галузі Олег Штогрин. І киснева станція теж закінчується, всі підготовчі роботи. По кисневій станції ми плануємо десь через тиждень її вже готовність привести, щоб викликати теж на підключення. У свою чергу міський голова Микола Нога доручив керівникам організацій та установ організувати біля кожного генератора пункт підзарядки мобільних пристроїв. Кожен раз при відключенні не говорили, тобто включається резервне енергозабезпечення і включається пульт, куди можна прийти поставити свій мобільний телефон. У сільських амбулаторіях наразі офіційно працюють усі системи опалення, повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук. Амбулаторія Воронежа вже опалювалася з п'ятниці, але ще на газовому опаленні. Сьогодні, на завтра ми плануємо отримати електрогенератори, що були придбані за кошти місцевого бюджету. Їх буде 6 штук. Вони будуть розташовуватись в усіх амбулаторіях сільської місцевості. Промисловість міста працює в обмеженому воєнному стані. Як показала практика минулого тижня, шосткінські підприємства готові до аварійних відключень електроенергії і мають резервні джерела живлення. Підприємства не повинні хоч як-то там працювати. Так ось вони зможуть працювати тільки в тому випадку, якщо є підготовлена зміна, є електроенергія, час, два, три, працюєш, нема, ждеш. Нічого не зробиш, ніякого графіка зробити неможливо. Шосткінський центр зайнятості в разі відключення електроенергії працюватиме у звичному режимі, завірив заступник керівника установи Микола Чернов. Будемо приймати безробітних в звичному режимі на паперових носіях. Потім при появі електроенергії, коли буде можливість, будемо заносити це в своє програмне забезпечення. Наразі триває перепідготовка безробітних, які у жовтні-листопаді будуть працевлаштовані на підприємства теплової генерації, повідомив керівник. У вересні пройшли навчання 54 особи, зараз закінчують навчання ще 20 безробітних громадян. Продовжуються громадські роботи на об'єктах забезпечення життєдіяльності захисних споруд цивільного захисту, найпростіших укриттів. Безробітні, які працювали на громадських роботах у вересні, вже отримали заробітну плату. Заборгованість з виплати допомоги по безробіттю на сьогодні відсутня. У відділі Державного архітектурно-будівельного контролю поповнюють запаси будівельних матеріалів на відновлення пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів об'єктів, зазначив керівник відомства Сергій Шкарін. Отримали ОСБ пліту, сьогодні плануємо отримати металочерепицю. Більшу частину матеріалів роздавати по житловим будинкам. Сумський обласний академічний театр для дітей та юнацтва повернувся до свого приміщення і презентував комедію «Коханий нелюб» за п'єсою Ярослава Стельмаха «Кохання в стилі барокко». Прем'єра цієї вистави відбулась в 2011 році. Поставив спектакль Анатолій Мартюшов, на той час головний режисер. Над відновленням вистави працювала Ганна Кобець з усім колективом. У постановку, окрім корифеїв театру, довелось вводити багато молоді. І для головної героїні Альхтини Родіонової це також прем'єрна вистава. Вона дуже добре завжди приймалася глядачами абсолютно всіх вікових категорій, тому що це така комедія, українська комедія, і вона наповнена такою приємною дуже атмосферою. Атмосферою доброю, і десь такі із жіночі хитрощі, от у Наталі Шульженко тут роль служниці теж дуже добре вибудована, і я думаю, що вона дуже добре сприйметься зараз з таким новим диханням і з трішечки оновленим складом. Ми обов'язково працюємо над тим, щоб у нашому репертуарі були вистави як для дорослих, так і для дітей. Ну, дітки – це така особлива категорія у нас, і це взагалі дуже приємно зустрічатися з дітками, тому що на них ніяк не повинна впливати війна. Хочеться, щоб просто на них не впливала війна і щоб вони обов'язково мали гарне дитинство, бо воно дуже швидкоплинне, воно у них зараз, завтра вони вже будуть виростати. І дуже, дуже приємно, і дуже хочеться все-таки дітям подарувати радість, чомусь їх навчити, і щоб вони прививати їм любов до театру, і щоб у них був такий добре дозвілля у них було в нашому театрі. З 12 жовтня театр для дітей та юнацтва працює на рідній сцені. До цього вистави йшли у Палаці культури «Інженіринг».
Можливість виступати в рідних стінах з'явилась, оскільки поруч облаштували укриття. На час повітряної тривоги для дітей педагогом театру розроблена спеціальна програма. Діти повинні не відчувати те, що зараз відбувається, що зараз воєнний час. Але, звичайно, ми розробили цілий алгоритм, як діяти під час повітряної тривоги. Якщо повітряна тривога пролунала під час вистави, всіх дітей наші працівники проводять до бомбосховища, і там на дітей чекає цікава розвиваюча повчальна програма, яка розроблена згідно вікових особливостей дітей. Ми їх запрошуємо в подорож до Чарівного замку, там на них чекає безліч цікавого. І таким чином діти мають змогу все одно відпочити. На спектаклі «Театр для дітей та юнацтва» завжди з'їжджались глядачі з усієї області. І цей день не став виключенням. На виставу приїхали гості з Лебедина – учасники спортивного клубу інвалідів «Фенікс». Окрім вистави, учасникам «Феніксу» провели екскурсію по театру. Організували поїздку керівництво клубу та депутати Лебединщини. Такий складний період, такий складний на сьогоднішній час, на сьогоднішній така днина складна на сьогоднішній час, але людей щось повинно об'єднувати, людей повинно окультурювати. Тому члени нашого колективу залюбки доєднуються до таких заходів. Неодноразово відвідувавши філармонію, неодноразово відвідувавши театр Щепкіна, а це вже планово ми збиралися в кількості 12 осіб, які мали змогу знайти час, непростий час, складний час, також мали змогу по здоров'ю приїхати і відвідати сьогоднішню виставу «Коханий нелюб». Ми всі рахуємо, що отримаємо насолоду і задоволення, і як це потрібно, незважаючи на навіть військовий стан. Навіть під час воєнного стану Сумський обласний академічний театр дарує глядачам можливість насолоджуватись театральним мистецтвом. Від вистав для дітей до дорослих спектаклів. Ми йдемо в одному фарватері на сьогоднішній день з обласною військовою адміністрацією, з депутатським корпусом, які, до речі, нам допомагають сьогодні і матеріально, в укріпленні матеріальної бази. І взагалі ми відчуваємо підтримку повну. А чому я говорю, що в єдиному фарватері? Тому що сьогодні ми бачимо, наприклад, бачимо, як відновлює Дмитро Олексійович мости між нашими населеними пунктами, які зруйновані в ході війни. Ви розумієте, це ж така ситуація. Сьогодні говорять правильно, що театр працює правильно. Ми відроджуємо ті самі мости сьогодні, мости духовності, мости душевні, мости сердечні між нашими людьми. І я вважаю, що це наше головне завдання. Особливо сьогодні важко, мабуть, працювати з дітьми, тому що ці повітряні тривоги, вони нам, звичайно, створюють свої складнощі. Якщо це діти, то тут включаються всі наші служби. У нас є така посада, як педагог-організатор, який організовано виводять дітей там, щоб під час повітряної тривоги, щоб вони не бігали, не нудьгували. Там працює просто педагог-організатор. І поки в нас це виходить. Так що я думаю, що найближчим часом ми збільшимо кількість своїх вистав. І чекаємо всі миру і перемоги. У найближчих планах театру – музична вистава «Незвичайні пригоди в казковому лісі». Сценарій та постановка заслуженого артиста України Валерія Микитенка. Тож весь колектив академічного впевнений, що війна не стане на заваді творчості та роботі.